Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сьогодні ми обговорюємо тему нової реальності пенсійного страхування в Україні. І у нас в двох студіях гості. У цій студії пан Володимир Івахов, він є заступником начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. І пан Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. В іншій студії у нас експерт із пенсійного страхування, це пан Андрій Гірняк, він доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. Отже, сьогодні я пропоную зосередитися на трьох таких головних напрямках, блоках нашої програми. От вони зараз є написані на нашому моніторі. Тобто, перше, одне з головних питань, чому 7 тисячам осіб на Тернопільщині не вдалося перерахувати пенсію автоматично. Ми знаємо, що до 25-го мали бути перераховані пенсії, які передбачалися новим законом пенсійним. Чому профспілки, пане Андрію, стверджують, що через нові реалії пенсійного страхування майбутньому пенсіонеру не дорахують 35% пенсії? І останній блок, він стосується в першу чергу 2019 року, коли ми перейдемо на накопичувальну систему. Тобто ми готові чи ми змушені у 2019 році прийняти реальність накопичуваної системи пенсійного страхування? Отже, пане Володимире, то ж чому, ну, ми знаємо, до 25 жовтня мало завершитися автоматичне перерахування пенсій в Україні і на Тернопільщині, зокрема. Знаємо, що певні частині, а це 7,5 тисяч, не перерахували. Яка причина? Ну, почнемо з того, що перерахунки пенсій не повинні були завершитись до 25 числа. До 25 числа завершується виплата пенсій. Тобто фінансування пенсій відбувається з 4 числа кожного місяця по 25. Що стосується перерахунків, то, як відомо, новий закон був прийнятий 3 жовтня, набув опублікований 10 жовтня, набув чинності 11 жовтня. І практично вже 11 жовтня пенсійним фондом розпочато виплату перерахованих пенсій тим пенсіонерам нашої області, фактично, хто внаслідок перерахунку мав би отримати збільшений розмір пенсії. А таких, я нагадаю, 262,5 тисячі в області. Що стосується до цих 7 тисяч осіб, по яких не проведені перерахунки, це пов'язано з чисто технічними причинами, пов'язані з використанням і застосуванням програмного забезпечення. Тут нічого страшного немає. Ми щоразу, коли відбувається масовий перерахунок пенсій, відповідно, якась частина пенсійних, ну, особових рахунків, будемо казати, перераховується в ручному режимі. Мається на увазі так званий індивідуально-масовий перерахунок. Що стосується саме сьогодні цього випадку, коли ми перераховували в жовтні ці суми пенсій, то автоматизованим способом не перерахувалися, скажімо, деякі такі види пенсій, ну, таких, скажімо, специфічних, тобто які... Чому специфічно спрямує? Наприклад, пенсії призначені по втраті годувальника, в яких є виділена доля з інших районів, чи міст, чи областей. Тобто, наприклад, був годувальник, який помер і проживав, умовно кажучи, в якійсь іншій області, там в нього залишилася сім'я, родина, а хтось із його дітей, наприклад, проживає в Тернопільській області. Відповідно, призначається пенсія по втраті годувальника основна за місцем проживання і за місцем отримання основної пенсії, тобто там, наприклад, якщо є дружина з одною дитиною, і частина пенсії, виділена доля так звана, виплачується в Тернопільській області. Відповідно, в такому випадку ці пенсії автоматизованим способом не перерахувалися. Є так звані соціальні пенсії, які призначали ще відповідно до закону про пенсійне забезпечення того, який на сьогоднішній день він не діє. Але тим не менше ці пенсії були призначені довічно, відповідно вони виплачуються до сьогодні. Тобто там йде перерозподіл між складовими пенсійної виплати, тобто є цільова грошова допомога, є основний розмір пенсії, вони міняються в автоматизованому режимі, вони не помінялися, відповідно ми проводимо індивідуально масовий перерахунок і таких пенсій. Також пенсії внаслідок трудового каліцтва, також є пенсії, які були призначені
по спеціальних законах, і внаслідок перерахунку їхній розмір буде менший, ніж відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно, також такі пенсії, ну, скажімо, державних службовців, які були призначені доволі давно, на сьогоднішній день їм вигідніше отримувати пенсію по звичайному закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що вимагає безперечно опрацювати їхню справу, уважно розглянути ті матеріали, які наявні в пенсійній справі, для того, щоб встановити той розмір пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який належить саме цій людині. Тобто от такі нюанси саме в роботі пенсійного фонду, які не дозволили... Тобто і ці нюанси стосуються не тільки пенсійного фонду Тернопільщини, але й інших пенсійних фондів у всій Україні. Це абсолютно... Давайте тепер зосередимося, бо ми вже тепер можемо сказати, бо ви сказали, що виплати мали бути вже завершені, так, зроблені до 25 жовтня. До 25 числа вони були зроблені. 262 тисячі, ну понад 262 тисячі, особам підвищено розмір пенсії на Тернопільщині, так? Тобто це 163,5 тисяч осіб отримали підвищення до 200 гривень і 99 тисяч осіб отримали більше 200 гривень. Це от такі показники. Але водночас і є ті, які у жовтні, тобто до 25 жовтня, які отримували пенсію, вони не дорахуються цього підвищення. Це стосується тих, хто отримав менше 140 гривень, так? Так. Чому саме так? Чому такий механізм? І вони отримають коли? Ну, таке рішення прийнято, ми, звичайно, його виконуємо і забезпечуємо, його виконання, безперечно. Значить, в цьому місяці дійсно отримали свої пенсії, вже перераховані, мається на увазі, ті особи, в кого розмір підвищення становить 140 і більше. Тих же, для тих громадян, в кого розмір підвищення становить менше 140 гривень, відповідно, отримають його у листопаді разом з перерахованою пенсією за листопад. Зрозуміло. Тепер давайте проаналізуємо, власне, ну от, чому одним, там, ми ж минулого разу ми ж обговорювали цю тему на один раз, але чому одним там 200 гривень, чому іншим понад 200 гривень, і чи є в нас велика кількість пенсіонерів, які отримали там понад 1000 гривень? Підвищення пенсії. Ну, дійсно, як ми вже розмовляли з вами, і на чому ми наголошували, що в даному перерахунку має надзвичайно велике значення саме індивідуальна трудова участь кожної особи, тобто величина його трудового стажу і величина заробітної плати. Тобто я наголошую, що тут не береться до уваги умови праці, важкі вони, не важкі вони, там шкідливі умови праці, можливо, в когось були. Відповідно, в даному випадку враховується лише коефіцієнт заробітної плати, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і індивідуальний коефіцієнт стажу, тобто тривалості трудової участі. І от, виходячи із цих двох показників, а також застосовуючи третій показник, це середню заробітну плату по народному господарству в Україні за попередні три роки, відповідно, яка становить 3764 гривні 40 копійок, от цих три показники один на один множилися і визначався основний розмір пенсії. Відповідно до цього основного розміру пенсії, у разі наявності такого права встановлюються вже інші надбавки, підвищення і так далі. Тобто, можливо, що після перерахунку, скажімо, розмір пенсії людини становить менше, як прожитковий мінімум, менше рівня мінімальної пенсії на сьогоднішній день – це 1452 гривні. Але є в людини наявний достатній великий трудовий стаж, скажімо, для жінки 30, для чоловіка 35 років. Відповідно, в такому випадку людина не може отримувати менше, як 1452 гривні. І в такому випадку до основного розміру пенсії встановлюється так звана державна соціальна допомога. Гаразд. Ми звернулися до ваших фахівців для того, щоб от на конкретних прикладах вони пояснили, от як, власне, здійснювався цей перерахунок. Бо по великому рахунку сьогодні кожен громадянин може собі перерахувати цей автоматичний зробити верифікацію автоматичного нарахування. От,
Ми на цьому ще детальніше зупинимося, бо там і не все працює, як сказали ваші фахівці. Не з усіма показниками можуть справитися люди, вони повинні врахувати деякі чинники. Але зараз я би хотів, щоб наші режисери якраз дали нам сюжет, де є приклад перерахування. Це другий сюжет, де приклад перерахування власної пенсії, для того, щоб люди могли подивитися і самі, так мовити, за тою моделлю спробувати собі перевірити, чи правильно їм нарахували цю автоматичну перераховну пенсію. Розглядаємо конкретний приклад. Пенсія призначена в 2013 році при страховому стажі 42 роки 5 місяців. Коефіцієнт страхового стажу становив 0,57, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати 0,78 і показник середній, який застосовувався при призначенні пенсії для жінки в 2013 році – 2368,70. Розмір пенсії до перерахунку становив 1254 гривни. Формула для призначення пенсії складалася з тих трьох показників. Це 2368, 70 копійок, перемножується на індивідуальний коефіцієнт зарплати 0,78,196 і на коефіцієнт страхового стажу 0,57,263. Оскільки розмір пенсії, який склався, це 1060 гривень 64 копійки нижче прожиткового мінімуму, тому проводилася доплата до прожиткового мінімуму 1074, оскільки для працюючих пенсіонерів прожитковий мінімум застосовується 1074 гривни. Оскільки понаднормативного стажу є 12 років, оскільки пенсія назначалася в 2013 році, нормативний стаж вже становив 30 років для жінки, тому доплата за понаднормативний стаж складає 12% від основного розміру пенсії, це є 127 гривень 20 копійок. Крім того, дана особа отримувала ще підвищення за більш пізній вихід на пенсію, оскільки це жінка, і після реформи 1 жовтня 2011 року був підвищений пенсійний вік для жінок. Відповідно, дане підвищення складало 53 гривні 3 копійки. Розмір пенсії до підвищення 1254 31 копійка. Після підвищення, після перерахунку, розмір пенсії становить 1439,90. Розмір підвищення склав 185 гривень 50 копійок. Розглянемо, за рахунок чого відбулося це підвищення. Перш за все, переглядається основний розмір пенсії. Показник заробітної плати 2368,70 змінюється на 3764,40. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати залишається без зміни. Страховий стаж обчислюється з врахуванням коефіцієнта одиниця і становить 0,42417. Розмір пенсії, який вийшов основний після перерахунку, збільшився і становить 1248 гривень 59 копійок. Оскільки основний розмір пенсії більше прожиткового мінімуму, який застосовується для працюючих громадян, тобто більше 1074, доплата за понормативний стаж розраховується, виходячи із 1074, і становить 128 гривень 88 копійок, оскільки 1074 помножити на 12%, саме ця сума. Крім того, збільшується підвищення за більш пізній вихід на пенсію. Таким чином, загальний розмір пенсії після перерахунку склав 1439 гривень 90 копійок. Продовжуючи цю тему, також хочу сказати, що для того, щоб полегшити пошук формули і коефіцієнтів для пенсіонерів, Кабінет міністрів від імені Пенсійного фонду надсилає ось таке повідомлення. Воно буде на білих аркушах, і там буде от написаний коефіцієнт, розмір пенсії, тобто зразок, як це все робити. От. Але якраз, оскільки от ми поспілкувалися з вашими фахівцями, це ідеальний зразок. І там не враховані всі аспекти. І звичайно, що людям може не вийти цей перерахунок. І ці цифри, які вказані в цьому зразку,
можуть і не відбутися. Тобто, ну, наскільки я розумію, хотіли полегшити роботу, а вийшло так, що, можливо, вам і ускладнили, наскільки я розумію, пане Володимире. Побачимо. Скажіть, будь ласка, на сьогодні багато є звернень людей? На сьогодні дійсно дуже багато звернень. Насамперед, це звернення пенсіонерів. Ну, їх цікавить одне єдине питання. Скільки мені підвищили, який розмір пенсії я сьогодні буду отримувати? Відповідно, відповідь на це питання буде зазначено в цій інформації, яка надійде кожному пенсіонеру Тернопільської області, який отримав цього місяця підвищення більше як 140 гривень. В цьому повідомленні є старий розмір пенсії, новий розмір пенсії, відповідно, і сума підвищення. Також наведено формулу розрахунку пенсії, так звану, яка дає можливість отримати інформацію про основний розмір пенсії, оце, що я казав нещодавно. Відповідно, береться оця середня заробітна плата по народному господарству 3764 гривні 40 копійок, множиться на індивідуальний коефіцієнт стажу і на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Ми отримуємо дійсно основний розмір пенсії, але в кожної людини, кожна людина є індивідуальна. В когось розмір пенсії, в когось величина страхового стажу, скажімо, становить більше як нормативна 30 для жінок, 35 для чоловіків. Відповідно, в такому випадку пенсія підвищується на 1% від призначеного розміру, але не більше як мінімальний розмір пенсії. Тобто настільки відсотків, наскільки страховий стаж перевищує цю величину 30 років, 35. І на сьогодні, наскільки розумію, тобто ви всі відділення ваші по великому рахунку працюють в такому режимі, що багато, попри те, що ви маєте зараз велике навантаження, бо це великий обсяг роботи перерахунку цих пенсій, то ще і багато людей просто приходять на прийом для того, щоб їм дати роз'яснення. Так, звичайно. А по телефону теж звертаються? По телефону також звертаються. Єдиний момент в тому, що звернення по телефону, ми можемо роз'яснити основні положення законодавства, вихідних даних, скажімо, індивідуальних, особистих, персональних. По телефону ми не можемо дати, тому що це є персональні дані, і, звичайно, згідно закону, їхнє розголошення заборонено. Тому працюємо в індивідуальному порядку. Ті, хто звертається до громадських приймалень в районах, відповідно, отримують повністю всю інформацію стосовно свого пенсійного забезпечення. Ті, хто звертається по телефону, отримують рекомендації, загальні роз'яснення з питань пенсійного законодавства. Ваші гарячі телефонні лінії, бо ви перед програмою звернулися до нас, щоб ми час від часу таким чином сприяли вам в тому, щоб люди максимально отримали інформацію, бо впродовж ефіру, знаю, що вже є телефонний дзвінок, але впродовж ефіру ми не зможемо прийняти всі телефонні дзвінки, і бо теми обширні. Але люди можуть телефонувати, і я попрошу режисерів час від часу давати якраз таблицю із гарячими телефонними лініями. От тут ви можете вибрати свій район і так звертаю увагу, просто що ці номера телефонів зазначені, вони працюють в робочий час, тобто це з 8 до 5:15, до 17:15. Так що кожен мешканець відповідного району, зателефонувавши за цими номерами телефонів, зможе задати ті питання, які його цікавлять, але отримати відповідь за виключенням персональних даних. Гаразд, все, пояснили. Слухаємо вас. Алло. Так, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Мешканець Тернополя. Хотів уточнити, значить, нема мені підвищення, от хотів на рахунок цього спитати. В 2014 році вийшов на пільгову пенсію 55 років, ну там гарячий стаж, і хотів уточнити, як ніякого підвищення не було, в чому причина, допустимо, як тут знати. Ну, в даному випадку причина може бути в тому, що, як ми вже зазначали, в жовтні місяці отримали надбавку до пенсії чи різницю по перерахунку. Лише ті, в кого розмір цієї доплати становить більше 140 гривень. В даному випадку може бути, оскільки людина вийшла на пенсію у 2014 році, то розмір цієї доплати може бути менше, як 140 гривень. І відповідно будуть отримані кошти в листопаді разом з підвищеною пенсією. Зараз. Тобто може бути
бути підвищена в листопаді, так? Вона може бути підвищена сьогодні, але мається на увазі, що доплата до пенсії, так як всі отримали в жовтні, ті, які отримали підвищення більше як 140 гривень, то якщо ваш розмір вашого підвищення становить менше як 140 гривень, ага, то ви його отримуєте у листопаді разом з листопадовою пенсією. Ну, бо я отримав по старому ще пенсію. Ага, ну ясно. Ну добре, дякую. Ага, добре. Дякуємо вам за дзвінок. Телефонуйте, ми працюємо у прямому ефірі. І повертаємося до нашої теми, що от ця формула, яку вже Кабінет міністрів усилає для пенсіонерів, аби полегшити процес підрахунку. Насправді, ну, всіх нюансів, як ви вже говорили, вона не враховує. Врахувати і ми, зустрівшись з тим, що навіть спілкуючись на вулиці з нашими глядачами пенсійного віку, і вони ставлять питання про те, що їм би це якось чіткіше пояснити, а які входять, а які не входять, і за яких умов не входять. І саме це нас змотивувало до того, що ми звернулися до ваших фахівців. І покажемо зараз цей матеріал після того, як послухаємо нашого глядача, який телефонує, кажуть вже режисери. Слухаємо вас. Алло. Так, говоріть. Коли підвищать пенсію військовим? Дякуємо. Алло. Дякую. Так, ми почули ваше запитання. Дійсно, цим законом, який прийнятий 3 жовтня, передбачено, що Кабінету міністрів потрібно до 1 листопада внести на розгляд Верховної Ради законопроект, який передбачатиме перерахунок пенсії військовим з урахуванням змін в їхньому грошовому забезпеченні. Тобто буде відповідний законопроект розглянути, і тільки після того можна буде говорити про відповідне збільшення чи перерахунок пенсії військовим. Дякую. Гаразд. Тепер прошу режисерів дати нам матеріал, власне, про те, що не всі складові, які передбачені в цьому листі, який ми вже показували, який буде розсилатися Кабінету міністрів, там не всі складові є. І, відповідно, і обрахунок, який будуть здійснювати люди, якщо тільки за цією моделлю, не за додатковою усією інформацією, буде і відрізнятися, і сума буде відрізнятися. Тому будуть похибки, десь будуть більші, а десь будуть менші. Тому ми звернулися до спеціалістів, щоб це все нам пояснили детально. І, будь ласка, слухайте. Пенсійна виплата кожної особи складається з різних складових. Крім основного розміру пенсії, до її складових можуть входити доплата до прожиткового мінімуму, доплата за понормативний стаж, надбавки, підвищення, які належать особі відповідно до її статусу. І після проведеного перерахунку, в залежності, який розмір буде основний, виходячи з розрахунку за новою формулою, не всі складові зберігаються в пенсійній виплаті. Розглянемо це на конкретному прикладі. Наприклад, жінці призначена пенсія в 1994 році. Вона мала стаж 40 років, коефіцієнт страхового стажу в неї відповідно був 0,54675, індивідуальний коефіцієнт заробітної плати 1,56501 і був застосований показник за 7 рік. В неї розмір пенсії основний, виходячи з тих трьох показників, не досягав прожиткового мінімуму, тому їй був встановлена доплата до прожиткового мінімуму, який становив 1312. Крім того, оскільки в неї було 40 років стажу, в неї була призначена доплата за понаднормативний стаж в розмірі 20% від основного розміру пенсії. Крім того, складових пенсійної виплати зазначеної особи було підвищення по статті 42 і доплата з 1 травня 2012 року. Після проведеного перерахунку, поновивши показник середньої і обчисливши новий розмір пенсії, основний виходячи із стажу і заробітної плати, сума пенсії склала 2385 гривень 98 копійок. Тобто зазначена величина перевищує прожитковий мінімум, який застосовувався для перерахунку. Таким чином, доплата до прожиткового, відповідно, яка була, вже не зберігається. Доплата за понаднормативний стаж розраховується, виходячи вже із суми 1452. Інші складові пенсійної виплати, які були до перерахунку, не зберігаються. Таким чином,
сума пенсійної виплати із тих складових складається із двох складових. Це є основний розмір пенсії і доплата за понормативний стаж. Сума пенсії після перерахунку – це є 2676 гривень 38 копійок. Тобто в даному випадку особа отримає підвищення в сумі 1150 гривень 77 копійок. Ну, ось така вона статистика і така реальність. Ми викладемо ці матеріали в Ютуб і на нашу сторінку у Фейсбуці. Так що, шановні глядачі, якщо вам треба буде це ще раз прослухати і детально подивитися, просто які показники можуть входити, можуть не входити, то ви зможете це ще раз переслухати і мати собі зразок вже реальний, який можна буде застосувати для того, щоб перерахувати свою пенсію і звірити її з тим підвищенням, яке ви отримали. Маємо знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я хотіла би таке питання. В 2010 році я пішла на пенсію. У мене стаж трудовий 30 років. Я працювала медсестрою. Мені дали надбавку до пенсії 80 гривень. Тепер я сьогодні отримую загалом 1520 гривень. Можна ще якісь соціальну допомогу чи... Або чи буде ще підвищення пенсії? Добре, дякую за... Дякуємо за запитання. Так. Ну, як я вже зазначав, що в даному випадку розмір підвищення залежить виключно від індивідуальних факторів людини, тобто величини заробітної плати і стажу. Що стосується даного конкретного випадку, 30 років страхового стажу і, напевне, що недостатньо висока заробітна плата, не дозволили зробити це підвищення, провести його в більшому обсязі. Ви бачите, бачили, ми тільки що слухали фахівців пенсійного фонду, оці приклади, які вони приводили, це є не якісь віртуальні люди, це є конкретні реальні люди, які проживають в Тернопільській області і які отримали ті суми підвищення, які були озвучені. Тобто бачимо, що можуть бути суми підвищені 1150 гривень, можуть бути і 200, можуть бути, на жаль, і 40. Це все залежить конкретно від людини. Ну, звичайно, що люди... Що стосується майбутніх перерахунків і майбутніх підвищень пенсії, то, звичайно, що вони в подальшому плануються. Як ми знаємо, в законі чітко прописано, щорічне осучаснення пенсій буде проводитись, починаючи з 2019 року. З 2019-2020 рік там буде окремий порядок, з 2021-го це буде окремий порядок, але тим не менше такі осучаснення пенсій будуть проводити щорічно, починаючи з 2019 року. Дякую. Ну, звичайно, що чому люди ще ставлять запитання, навіть коли вони чують реальні речі, навіть коли вони бачать таблицю, навіть коли вони бачать показники і приклади от реальні, які подають ваші фахівці от в наших матеріалах. Все одно люди мають надію, мрію, що от вони потраплять в те число людей, які там отримали до тисячі підвищення пенсії. Це нормально, тому що пенсії насправді маленькі. Та ніхто ж не каже, що це нормально. Пане Андрію, власне, ми так спілкувалися з вами перед програмою, і ви говорите вже не тільки про те, що про нинішніх пенсіонерів, а ви говорите про те, що, бо цей закон стосується, багато змін вносить і до тих, хто вийде на пенсію в майбутньому, і ви говорите про те, що, власне, нові реалії цього пенсійного страхування можуть призводити до того, що 35% майбутньої пенсії буде втрачено саме через те, що от такий закон. Давайте це пояснимо людям, і найголовніше ваше твердження базується на тому, що цей закон суперечить іншому закону, який ми прийняли в 2016 році. Гаразд, давайте. Справа в тому, що
в процесі підготовки змін до пенсійного законодавства. Фахівці Федерації профспілок України ретельно його опрацьовували, ці пропозиції. І ми схвально ставимося до тих позицій, які покращують життя наших пенсіонерів. Концептуально ми сьогодні вітаємо те, що залишається тільки два фактори для призначення пенсій. Це страховий стаж і розмір заробітної плати. Це чітко, ясно і прозоро. Ми вітаємо ці речі, які сприяють підвищенню розміру пенсій. Але натомість маємо застереження, які ми пропонували і профільному комітету Верховної Ради під час напрацювання законопроекту, і Кабінету міністрів України. Тобто ця пропозиція була одноразовою, чи це постійно вівся діалог? Вівся постійний діалог через нашого представника профспілок. Тобто ваші зауваження неможливо було не почути, так? Воно було не почути. Неможливо було не почути, так? Його неможливо було не почути однозначно, тому що велися дискусії як безпосередньо, так і із фахівцями, які це розробляли. І найбільше наше застереження, перше, це те, що скасований коефіцієнт страхового стажу 1,35. Чому саме такий коефіцієнт був запроваджений у 2008 році? Тому що є міжнародне законодавство у сфері соціального забезпечення, зокрема, конвенція Міжнародної організації праці номер 102, яка так називається «Мінімальні гарантії соціального забезпечення». І ця конвенція передбачала, що при наявності розміру страхового стажу 30 років пенсія повинна складати не менше 40% заробітної плати. Тому 30 множимо на 1,35, і це і є 40% заробітної плати. На жаль, до нас не прислухалися. Ми пропонували компромісні варіанти, які би, коли застосування цього коефіцієнту мало би диференційований характер, скажімо, в залежності від розміру страхового стажу, від 1,1 і до 1,35. А тому пенсіонери, які будуть виходити вже за новим законодавством, коефіцієнт страхового стажу 1,35 застосовуватися не буде. І це, за нашими підрахунками, може призвести до того, що до 70%. Навіть до 70%. Я так відштовхувався, ви говорили 35. Пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію вже за новим законодавством, можуть мати пенсію не дуже вищу від її мінімального розміру. Кабінет міністрів, звичайно, думає, що темпи росту заробітної плати будуть от такими, які є зараз, 30, 40, 50%. Ми прогнозуємо, що починаючи, коли економіка буде стабільною, то темпи росту заробітної плати будуть 10-12%. Тому розмір пенсії без того коефіцієнту 1,35, він буде малим. Не то, що буде малим, він при цьому коефіцієнті мав би бути більшим. Крім того, я вже згадував конвенцію МОП номер 102, там визначаються певні позиції щодо страхового стажу. Так, зокрема, мінімальний страховий стаж конвенцією передбачений 15 років. Ми ж поступово будемо його збільшувати 25, а потім ще і більше. Тобто дійдемо до 35 і 30. Отримання пенсії за віком конвенція МОП передбачає, що страховий стаж має бути 30 років, а не 35. І що найпарадоксальніше, що саме у березні 2016 року теперішній склад Верховної Ради України ратифікував цю конвенцію міжнародну, і вона стала законом України. І тут же через півтора року ми починаємо порушувати те, що приймали попереднього року. І напрошується ще дуже багато питань якраз в цьому напрямку, але маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть. Алло. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. Коли будуть переглядати пенсії працівникам міліції? Ну, ми вже на минулому ефірі на таке питання відповідали. Як було зазначено, це питання на сьогоднішній день обговорюється в уряді. Тому що при прийнятті рішення про проведення перерахунку пенсій працівникам міліції, прирівнявши їх в розмірі пенсійного забезпечення до чи розмір їхнього пенсійного забезпечення мав би виходити із розміру грошового забезпечення сьогоднішніх поліцейських, при прийнятті цього рішення не було враховано те, що бюджет пенсійного фонду був вже сформований. І, відповідно, брати додаткові видатки на і державний бюджет, і бюджет пенсійного фонду був сформований, а фінансування цих видатків здійснюється з державного бюджету, мається на увазі пенсії військовослужбовцям і поліцейським. І, відповідно, рішення було відтерміноване до прийняття закону про державний бюджет на 2018 рік. Тобто, у випадку затвердження відповідних видатків, пенсії будуть перераховані і виплачені. Тарас, дякую. Питання в мене до нашого експерта з пенсійного страхування.
Пане Андрію, от в мене до вас прохання пояснити, чому Кабінет міністрів там і народні депутати, які голосували в 2016 році за ратифікацію одного закону, яким передбачається 15 років страхового стажу і коефіцієнт 1,35, там... Там коефіцієнт не передбачався. Ну, вимога 40% від заробітної плати має складати пенсія при 30-річному страховому стажі. При 30-річному стажі. Ну, тобто, вони ж не могли не знати, що новий закон буде суперечити тому закону, який вже чинний. І тут от, знову ж таки колізії. Які дають можливість комусь подавати до суду і так далі. І благі наміри реформи, руху реформи, знову ж таки можуть гальмуватися і спекулюватися різними політичними силами. Ну, дійсно, дуже часто певні норми закону входять в суперечність з іншими. Ну, в пенсійному фонді завжди є, скажімо, чи це Кабмін якусь постанову, чи це профільне міністерство, і часто вони не узгоджуються. І завжди закон, скажімо, є пріоритетнішим щодо якимось підзаконним актом, і міжнародні якісь акти, вони пріоритетніші по відношенню до вітчизняного навіть законодавства. В даному випадку ми якраз говоримо, так, що вітчизняний закон суперечить міжнародному законодавству. Звичайно. Тобто, якщо Верховна Рада, ми знаємо, вона ратифікувала, тобто вона взяла перед міжнародною спільнотою на себе ці обов'язки. І це дійсно така певна правова колізія, яка дає змогу в судовому порядку майбутнім пенсіонерам оскаржувати будь-які рішення, що часто і відбувається. Я хотів ще зауважити, що... А чому так зроблено, на вашу думку? Це дуже просто. Була вимога Міжнародного валютного фонду збалансувати видатки і доходи пенсійного фонду. Завжди пенсійний фонд був сильно дотаційний. Щоб ви розуміли, видатки пенсійного фонду – це набагато більше, ніж весь бюджет військових і всього силового блоку разом взяти. Тобто це величезні кошти. І завжди він є дотаційним. Міжнародні партнери, скажімо так, висловили вимогу, що ми маємо збалансувати. Скільки ми одержуємо, стільки ми маємо і тратити. Збалансувати можна тільки двома чинниками. Або підняти пенсійний вік, а це для нинішніх політиків самогубство. Або ж знизити пенсії. Так? Знизити пенсії, тобто опустивши один з базових показників з 1,35 до одиниці. Відповідно, от це, я би сказав, основна причина прийняття цього закону. Зменшення видатків і зменшення, відповідно, обсягу пенсій для майбутніх пенсіонерів, які будуть виходити з 2018 року. Оце, що ми зараз обговорюємо, загалом до пенсійної реформи не має жодного стосунку. Абсолютно. Тому що всі осучаснення, індексації, перерахунки були передбачені і старим законом. Розумієте? Просто нарешті, скажімо, наша влада спромоглась виконати свої зобов'язання перед пенсіонерами, які давно вже вийшли на пенсію і не відбувалось осучаснення. Тобто заморозили їхнє осучаснення на певний період, і зараз вони виконали просто свої зобов'язання, які були, скажімо, передбачені і старим законом. Це дуже легко перевірити, чому люди, які вийшли в 2017 році, не одержали жодних надбавок. Так? Тому що не йде мова про підвищення пенсії, йде мова просто про осучаснення. І більше того, закон не має зворотньої сили. Не можна переглядати те, що вже призначено, так, власне. Тому ми маємо, наприклад, де-факто, наприклад, що що є верхня межа пенсії, там, стільки прожиткових мінімум. Але хто одержував 102 тисячі пенсію за старим законом, воно було призначено, значить, закон не має зворотньої сили, і тим, хто вже призначений,
не мають права переглядати. А реформа стосується, по суті, тільки тих, хто буде виходити тільки на пенсію. Ну, якраз ми зараз і дійшли до цього питання з паном Андрієм. Які будуть, власне, йти з 2018 року. Якраз це питання, яке стосувалося... Я погоджуюся з оцінкою колеги Андрія, це не є пенсійна реформа. По суті своїй, це є модернізація чи ремонт існуючої пенсійної системи. І сьогодні, коли ми хочемо збалансовувати пенсійний фонд, його доходи і видатки, ми повинні говорити не тільки про те, які гроші приходять з єдиного соціального внеску, яка дотація йде з державного бюджету, а розуміти проблему ширше. Є застраховані особи, які перераховують єдиний соціальний внесок, їх є певна кількість, і є пенсіонери, які розраховують на виплати з цього пенсійного фонду. Так от пропорція в останні роки міняється катастрофічно не на користь людей, які отримують пенсії. Тому що сьогодні в нас в Україні застрахованих осіб 10,5 мільйонів, а пенсіонерів майже 13 мільйонів. Ситуація в Тернопільській області. Останні цифри застрахованих осіб 180 тисяч, а пенсіонерів 295 тисяч. Тому зменшується частка людей, які сплачують єдиний соціальний внесок, і пропорція між працюючими і пенсіонерами змінюється не в кращий бік. Тому треба думати про розвиток економіки, про те, щоб була нормальна зайнятість людей, рівень заробітної плати, і наповнення тоді буде в тому числі і бюджету пенсійного фонду. Дякую. Маємо ж телефонний дзвінок, ще приймемо його зараз. Алло. Так, будь ласка. Алло. Слухаємо вас. Я хочу запитати, якщо жінка має 35 років стажу страхового і 61-го року народження серпня, і я не можу вийти на пенсію за мінусом 0,5% за до 60 років. Достроковий вихід на пенсію. Я зрозумів питання. Даю відповідь. Така можливість зберігалася до 2015 року і... Починаючи з 2015 року, пенсійний вік не можна змінити, тобто він є градація поступового його підвищення. Якраз саме жінки, які народилися в 61-му році, мають виходити на пенсію саме якраз в 60 років. Тобто ніяких преференцій, скажімо, до строкового виходу на пенсію в даному випадку немає. Гаразд. Пане Андрій, коли ви це говорили про суперечність одного закону іншому і про те, що порушені певні права людей, ви говорили про те, що ви спілкувалися з Кабінетом міністрів, вели діалог, тобто вас неможливо було не почути. Але водночас ми не побачили якихось таких серйозних протестів, щоб профспілки дотискали це питання, щоб це не було проведено. Суспільство було не готове до таких протестів. Іншими словами, якщо люди зрозуміють це за рік чи за два, то ви будете це питання все одно тримати на контролі, так? Завжди подається в першу чергу то, що гарна обгортка, то, що на користь іде. І зрозуміло, є багато корисних, позитивних речей. Ну, от, зокрема, навіть те, що відмінено оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. А сьогодні працюючі пенсіонери в структурі осіб, які працюють, складають 25%. Зокрема, в Тернопільській області це більше 40 тисяч працюючих. Тому оці позитиви, вони переважали над негативами. Тим паче, ми розуміли, що негативні прояви, вони будуть замітні через років два. Тоді вже буде позначатися оцей негатив. А зараз це ми тільки... Тобто, наскільки я зрозумів, профспілки будуть виправляти це питання через років два. Ми не будемо виправляти це питання через років два. І я хотів би, щоб ми не ототожнювали сьогодні фахівців Федерації профспілок України в цілому з профспілками. Профспілки – це і ті ж самі зайняті люди, які працюють, це є платники єдиного соціального внеску. І ми зараз, скажімо, готуємо на 14 листопада всеукраїнську акцію, де будемо ставити низку вимог перед Верховною Радою України, тому що досить часто буває, що ми вже знаходимо порозуміння і з Кабінетом міністрів України, знаходимо порозуміння і з профільним комітетом Верховної Ради, але в сесійній залі 450 депутатів. З якими складніше знаходити порозуміння? Складніше. Вони ж мають доступ кращий, ніж ми. Ми ж не є... І не маємо права законодавчої ініціативи. І от виходить, що за ніч народжується декілька тисяч пропозицій, і вже наші домовленості практично нівелюються.
Чи це було за... Ви маєте на увазі поправки, які були внесені звичайно, до цього закону? Ми досягли якихось домовленостей, а виявляється, потім знайшлися групи народних депутатів, які кажуть, ні, так не піде, от ми вважаємо, що має бути власне таким чином. І кабінет просто... міністрів змушений йти на поступки депутата, ну, кабінет міністрів, бо вони нікуди... хочуть, щоб закон пройшов. Вже нікуди не йде кабінет міністрів, тому що коли вже документ в сесійній залі, і народні депутати вносять до нього поправки, зміни і доповнення, вже відреагувати на це немає просто технічної, фізичної можливості. Гаразд. Ну, коли ми говорили про те, яке співвідношення з нас працюючих, тобто застрахованих осіб, і тих, хто вже на пенсії, то, власне, в цьому контексті я і ставлю запитання про накопичувальну систему. І чому я ставлю запитання про те, чи ми готові, чи ми змушені у 2019 році уже йти до накопичувальної системи пенсійного страхування в Україні. Пане Андрію, ви нас як експерт це питання почнете розкривати. Я сподіваюся, що колеги в цій студії теж приєднаються. Ну, отож, загалом... ми готові чи ми змушені? Загалом ми це задекларували ще минулою реформою, не сьогоднішньою, а минулою, що в нас триступенева система пенсійного страхування. Перший рівень – це солідарна, яка існує зараз, і ми постійно всі роки крутимося в межах першого рівня – солідарної. Що означає солідарна? Зібрали податки і розподілили тут же між нині існуючими пенсіонерами. Жодної копійки не залишається ніде, плюс держава ще доплачує. Тобто на нуль виходимо ледве щомісяця. Другий рівень, він передбачається загально обов'язковим, тобто не можна буде вибирати, чи ви хочете приймати участь, чи ні, з вас відрахування будуть робити, і це буде накопичувальна система. Вона зовсім принципово інша, і вона діє практично майже всіх країнах світу, високорозвинутих, але економічно потужних. І там дійсно кожен громадянин відкладає собі на свій персональний рахунок кошти, які зберігаються, які акумулюються, не оподатковуються. Тобто, наприклад, дуже вигідно за кордоном давати чим більше в пенсійну свою скарбничку, тому що вони не оподатковуються. Тим більше, що вони працюють на вас. Це довгострокове кредитування. Наприклад, ви 30 років працюєте, це те саме, як ви дали в банк під великі відсотки. Але цей банк працює на вас, а не на себе. Тобто тільки бере на адміністрування 5%, а 95% прибутку вам. Це вкладається в цінні папери, в золото. До речі, оці кредити, які ми одержуємо, це основною мірою, це те, що відкладають американці собі на пенсію, МВФ, дають нам, а ми їм повертаємо ще з відсотками. Розумієте? Тобто і це величезний ресурс внутрішнього кредитування. І це є необхідність, тому що солідарна система, яка є, як її не латай, вона сама ради собі не дасть. Тому що криза демографічна буде посилюватись, пік передбачається в 40-му році, і відповідно пенсії будуть невідворотно меншати, меншати, меншати. Якщо введуть другу складову, накопичувальну, її переваги, я скажу. Перше, всі ці відрахування успадковуються. Це ваша власність. Тобто, якщо ви, не дай Боже, померли в 60 років, в 59 чи в 61, все, що там накопичено, ви заповісте, кому захотіли. Розумієте? Тобто, за солідарної системи це повністю йде, скажімо, в благо держави, тому що немає що ділити. Далі, якщо ви навіть захворіли і консиліум лікарів сказав, що вам потрібно операцію, бо інакше є загроза для вашого життя, то за кордоном видаються саме з цього фонду на операцію вашу. І в іншому випадку неможливо це зняти. Далі, є корпоративні рахунки, тобто навіть
сам громадянин вирішує, куди він направляє, скажімо, ці. Але є і величезні мінуси, і ризики. По-перше, це ризики довгострокового кредитування. Якщо ми кладемо в банк на 30 років, ми не знаємо, чи той банк буде існувати. За 70 років зародився, розвинувся, занепав і зник Радянський Союз. Так? А тут ми говоримо про 40 років. І у зв'язку з цим дуже багато країн стали відмовлятися від цього. Бо друга накопичувальна система найбільше боїться світових економічних криз. Буває таке, що ви відкладаєте, ну, щомісяця 300 гривень, і це відчутно, а через 30 років девальвація, інфляція, криза, і ви за ті відкладені гроші купите собі 10 буханок хліба. Розумієте? От, власне, коли відбулась світова криза, поляки відмовились від другої складової. І в нашому законодавстві було передбачено, що це можливо вести тільки якщо буде бездефіцитним фонд 2-3 роки поспіль. А в нас є величезний дефіцит, тобто ризики дуже великі. Але я так розумію, що владі цікаво мати величезний кошик з грошима, який можна використовувати для внутрішнього кредитування. Розумієте, це мільйони людей, і вже давати міжнародному валютному фонду, щомісяця кидають в цей кошик і не мають права з нього взяти. А влада, як вважає за потрібно, ну, звісно, вигідніше давати відсотки своїм громадянам, так, щоб вони на тому заробляли. Але однаково, тобто ризики досить великі. Якщо перший рівень боїться демографічної кризи, а вона буде посилюватись, то другий ніколи не вводять в умовах економічної нестабільності. Тому що це є катастрофа. Просто знецінення. Ну, але в нас це задекларовано, в нас це записано в законі. Так. І найголовніше, що вже передбачено, що за рік, який залишиться, потрібно підготувати ряд законопроєктів, ввести їх в дію як закони, для того, щоб там гарантувати значить, те, що ті вклади не пропадуть, якимось чином вони будуть зберігатися. Ну, ви знаєте, Ощадбанк Радянського Союзу також гарантував. Ощадбанк Радянського Союзу. Так, і ми знаємо, яка доля вкладів найпотужніших, однієї з найпотужніших країн на той час. Соціально Україна не може. Ми оптимістичного очікування зараз не маємо. Шановні колеги, я поверну вас до декількох років назад, коли в нас податок з доходів фізичних осіб був 15%, а відрахування і заробітної плати страхові внески складали 3,6%. Було нарахування на заробітну плату і відрахування. Тоді оце відрахування в соціальні фонди, в фонди соціального страхування, були практично перекладені у податок з доходів фізичних осіб, він став 18%. Так давайте ми, можливо, зробимо, що 3%, ми будемо вважати, що це є недержавне пенсійне страхування, і саме цих 3% будуть йти на персональні рахунки кожної застрахованої особи. Тому що от я підтримую пана Андрія, я є учасником недержавного пенсійного страхування, є пенсійний фонд, який називається «Резерв Тернопілля». У мене там невеликі страхові внески. Але коли починалася робота цього фонду, от в мене внесок 600 гривень в рік, це 50 гривень в місяць. Це тоді, ще коли до девальвації гривні, це були гроші. Зараз це вже такий дрібізок, але я вже думаю, залишилося мені до пенсії 5 років, я ще добуду в цьому фонді, можливо, там якась сума набіжить, але в цілому я втратив практично в 3 рази свої кошти, які я вкладав у цей недержавний... І вони ніяк вам не компенсують? Ніяк не компенсуються, однозначно. Аналогічно і накопичувальна система, вона хоче економічної стабільності. Буде економічна стабільність, можна запроваджувати накопичувальну систему. А інакше це ризики. А тим паче ризики, коли в нас свідомо, інколи штучно банкрутують банки, страхові компанії, інші речі з метою особистої наживи. Це великий ризик для людей. Гаразд, ну давайте оцим з третім блоком нашої програми треба якось... Песимістичні очікування вже озвучили. Але водночас ми маємо замкнути коло. Пан Андрій сказав, до 40-го року зростатиме демографічна криза. Тобто очікування теж в цьому плані дуже песимістичні. І водночас
Якщо ми не введемо, виходить, накопичувальної системи, ми скотимося до колапсу. І якщо введемо, теж буде проблемно і колапс. Як тут можна вийти з цієї вони ситуації? Вони просто взаємозбалансовують один одне. Розумієте, якщо демографічна криза сильна, то витягує накопичувальна система. І навпаки, якщо економічна криза, якщо і та криза, то, ну, скажімо, як на мене, гірше не буде, бо держава зводить до того, що вона встановлює прожитковий мінімум для працездатних, непрацездатних, так, і, відповідно, регулює цим. Нижче, ніж цей мінімум, бути не може. А оскільки профспілки прогнозують, що 70% і так будуть мати мінімум, а до 40-го року це буде понад 70%, я впевнений, то, відповідно, скажімо, це є світовий досвід, розумієте? Але світовий досвід, перенесений штучно на наш ґрунт, він ніколи не приживеться. Не запрацює. Так. Пане Андрію, приймаємо телефонний дзвінок. Останній вже. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Чоловік вийшов на пенсію в 14-му році, а має 34 роки стажу. Чи йому буде перерахунок? Дякую. Взагалі немає значення, коли людина вийшла на пенсію, скільки років страхового стажу вона має, право на перерахунок вона має завжди. Ну, пан Андрій казав, що якщо у 2017-му, то перерахунку не буде, так? Ні, це осучаснення, напевно, мала на увазі. Ага. Ні, ну, в даному випадку йде мова про 2014 рік, так що тут безперечно, що людина має право на перерахунок. Друге питання, яка сума підвищення внаслідок цього перерахунку в даному конкретному випадку? Якщо 34 роки, знову ж таки, ну, це ми продовжуємо говорити одне і те саме, але якщо є необхідність, то є 34 роки, але, відповідно, напевне, що низька сума заробітної плати була, яка включена до розрахунку пенсії, і, відповідно, сума підвищення, напевне, що становить менше 140 гривень, тому в даному випадку людина не отримала підвищення і думає, що був перерахунок, не був перерахунок. Тому слід дочекатися вже або звернутися до органу пенсійного фонду за місце проживання до громадської приймальні особисто, або дочекатися листопадової пенсії і побачити суму підвищення. І тоді звернутися до органів пенсійного фонду. Отже, я поставив питання, ми готові чи ми змушені? Виходить, що ми змушені. І в будь-якому випадку ми змушені все ж таки погоджуватися на те, що в 2019 році має бути накопичувальна система. Профспілки будуть протестувати проти цього нововведення чи підтримувати? Коли буде запроваджена справедлива, чесна, прозора система накопичувальна, зрозуміло, що ніхто протестувати не буде, якщо це буде йти на благо людей. Дякую. Пане Андрію, ви як експерт, що радите в цій ситуації? Ну, це неминучі реформи, просто щоб люди не розцінювали, що відбулася реформа. Реформування – це перманентний процес. Тобто ми пройшли якийсь один етап реформи. І, відповідно, деякі норми війшли уже. Деякі норми входять тільки з січня 2018 року. Дещо буде вже заплановано з 2019 року. І, відповідно, люди повинні розуміти, ну, як на мене, зараз що відбулось. Скажімо, дано суспільству невеликий хабар у вигляді підвищення чинним пенсіонерам, але за рахунок того, що всім подальшим пенсіонерам буде суттєве зменшення. Оцей коефіцієнт, бачите, громадяни не розуміють, вони не запитують, що це таке. Але це основний, це оцінка одного року страхового стажу. Він настільки важливий, що коли вам призначають пенсію, то це число заокруглюють до п'ятої цифри після коми, враховують десятитисячні і далі, розумієте? А тут одразу з 1,35 до одиниці обрубано. І, відповідно, це відчують тільки ті пенсіонери, які будуть виходити на пенсію. Але вони одержали пенсію. Думаю, ну, напевно, така і потрібна. Але держава зробила от такий рубікон. Люди, які вже на пенсії, звісно, вони не безсмертні.
І оцю, що одержали більшу пенсію, вони будуть з часом відходити у вічність, так? А ті, хто тільки будуть одержувати, їх буде збільшуватись. І відповідно, оці шальки Терес, як буде пісочок в годиннику переважувати зараз, дали невеличке збільшення чинним пенсіонерам, але вони щороку відходять, а нові приходять. І шальки Терес значно збільшуються. Але ця тенденція є для всього світу, тобто в усіх практично країнах, от Італія, там Португалія, так далі, 67, наприклад, пенсійний вік – це норма. Тобто, але це би зразу відчули і побачили громадяни, і був би шалений спротив, соціальний вибух. А так, якийсь коефіцієнт змінили з 1,35 на одиницю, а тут вже дали 200 гривень в кишеню чинним. Так начебто і нічого не змінилось. Тобто змінились принципово правила гри для всіх подальших пенсіонерів. А те, що навіть зняли, наприклад, виплату пенсії працюючим пенсіонерам у повному обсязі дали, так це не заслуга реформи. Це була тимчасова норма. Вона кожен рік подовжувалася. Просто її зняли, вилучили, а до реформи, знову ж таки, вона не має ніякого стосунку. Або мінімальну пенсію підняли до 1452. Так це також в законі не прописано. Що громадяни мають знати? Перше, там, ну, наприклад, медики, освітяни, соціальні працівники не можуть йти за вислугою років. Так. Це як зняли і назавжди, скажімо, не тимчасова норма. Зняли дійсно спецпенсії суддям, держслужбовцям, народним депутатам, це дуже добре. Але поряд з ними зняли і науковцям, і всім іншим. Розумієте? Тобто держава таким чином якось регулювала. Якщо науковці одержують зарплату зараз 5 тисяч, наприклад, навіть доценти в університеті, скільки, розумієте? То відповідно ще в них зняти оцю доплату, ну, скажімо, не доплату, а цей коефіцієнт. Бо колись науковці... Держава декларувала, що хоче розвиватись, вона хотіла бути поряд з високорозвинутими країнами. Науковці мали 90% від окладу, потім 80%, тепер 60% мали, тепер загалом забрали. Так дайте тоді науковцям зарплату депутата, тоді може бути соціальна справедливість. Де ж їх урівнювати, скажімо? Формула залишилась та сама. Формулу не зроблено жодних змін. Просто всіх урівняли. Правильно, урівняли суддю, народного депутата і науковця. Справедливість є. Ну, є. Також і державних тому, що службовців. Але і державних службовців. Хоча в державних службовців теж. Ну, теж, в тому теж числі зарплата і соціальних працівників, які нараховують цю пенсію, позбавили права вийти за вислугу років. Тобто я співчуваю пенсійному фонду, тому що їх поставили в такі умови, прийняли закон і через буквально пару днів виплатять стільком мільйонам перерахунок. Тобто, скажімо, тут сам пенсійний фонд робить все, що може від них залежить, але це регулює законодавець і, на жаль, дуже часто пенсіонери ставлять претензії до пенсійного фонду, а вони нічого не можуть змінити. Вони виконавці, тільки слідувати букві закону. З сьогоднішньої програми ми якраз і намагалася пояснити основні аспекти. Чи усучасненої частини цього закону, чи частини, яку можна назвати цього закону під назвою реформа, тому і тему, я казав, назвав сьогоднішню нашу програму, кому усучаснення, кому реформа. Але це справді нові реалії пенсійного страхування в Україні. Тобто це, ми від цього нікуди не дінемося. Поки їх не змінять, чи нові депутати, чи кабінет міністрів під тиском профспілок, не знаю, то поки що вони залишаються отакими новими реаліями. Я дякую усім, хто телефонував, дякую усім, хто дивився. Сподіваюся, що ми дали як мінімум корисну інформацію для того, щоб розібратися в тих нових реаліях пенсійного страхування, і мати можливість самому, там, наприклад, перерахувати ту підвищену пенсію, яку ви отримали або отримуєте в листопаді. Бувайте здорові!